Дуже часто із МФ роблять страшилку. Тут хтось сказав, що це не прем'єр, це не парламент голосували за це. От МФ сказав, що робити, і все. Ну подивіться всі меморандуми попередніх років, яких на моїй пам'яті, я тільки пам'ятаю, їх 6 меморандумів за МФ, які підписувались. Та ніде ви там не знайдете вимогу АМФ про підняття пенсійного віку. Всюди сказано, збалансуйте бюджет пенсійного фонду. Зрозуміло. І думайте, як це зробити. Ніде не сказано, дякую, що ви повинні підняти там тарифи настільки-то на нафту, на газ там, і так далі, і так далі. Там сказано, збалансуйте бюджет НАКу «Нафтогаз». Дякую. А коли в бюджеті, я закінчу, Чорнову. Я буквально закінчу. А коли в бюджеті НАКу «Нафтогаз» знаходять за попередній період і за сучасний вже період, за попередній період непідтверджених платежів приблизно на 14 мільярдів гривень, це за часів тих, хто керував при Януковичі, зараз на 3,5 мільярди оголошує прокурор з трибуни Верховної Ради. Ну, можливо, тут треба шукати, де ці нераціональні речі, які не використовуються. Тому Тетяна, це не є демарш, який, це не є якась особлива позиція. Пане Соболєв, переконливо і докладно. Наша позиція була відкрита і докладно, і переконливо. Тетяна,